Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Український ресторатор та переможець майстер, шеф Євген Клопотенко зробив заяву до представників влади Києва, зокрема до Віталія Кличка, вимагаючи протидіяти знищенню житнього ринку. Ресторатор має певні побоювання, що житній ринок може повторити долю знищеного сінного ринку. Як вважає сам Євген, ринок навмисно поступово знищують, не ремонтуючи та доводячи до занепаду, аби на його місце звести черговий бездушний ТРЦ. Чи Висотку Мурашник раніше, ще у 2023 році, Клопотенко вже привертав увагу до проблем житнього ринку, проводячи там толоку, гастрономічний захід та громадське обговорення щодо його майбутнього. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Весною цього року мав проводитись аудит технічного стану ринку. А під кінець мав бути готовий план відродження ринку. Однак, нещодавно житній ринок було виставлено на аукціон з орендою на 15 років. На подачу заявок 5 днів, враховуючи, що що стартова сума аукціону 2,5 мільйони гривень, то закрадаються думки, що це може бути аукціон під конкретного переможця. Той випадок, коли дуже хочеться помилятися, стверджує шеф кухар. Клопотенко закликає небайдужих мешканців Києва об'єднати зусилля та взяти участь в аукціоні, викупивши його та не давши остаточно зруйнувати. Окрім того, шеф кухар звернувся до Віталія Кличка із пропозицією вирішити долю ринка. Натомість мер міста заявив, що обов'язковою умовою оренди є збереження функціоналу та підтримка роботи. У вимогах до орендаря реконструкція критої будівлі, зокрема її даху, ремонт інженерних комунікацій, стверджує мер. Також мер додав, що під час воєнного стану термін аукціону буде подовжено до 25 днів. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємось.